Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Вітаємо, українці, і одразу розпочинаємо наш ефір розмови з військовим експертом. Іван Киричевський з нами на зв'язку. Військовий експерт Defense Express. Вітаємо вас, Іване, в нашому ефірі. Доброго ранку. Ну, хочеться розпочати з новини, яка фактично, ну, не дуже то є новиною, але нарешті вона офіційно підтверджена на найвищому рівні. Голова Офісу Президента Андрій Єрмак підтвердив створення українськими збройними силами плацдарму на лівому березі Дніпра. Давайте поговоримо про це. Чи є розуміння масштабів цього плацдарму, чи є розуміння його подальшої долі, як він може використовуватись? Давайте поговоримо про це. Ви, як експерт, точно досліджували це питання. Знаєте, тут є така специфічна історія, що раз уже з однієї сторони, не тільки там, ну, спочатку глава Офісу Президента визнав, а тепер сьогодні в ранковому зведенні Генштаб вжив таку цікаву протокольну фразу, мовляв, угрупування військ Одеса відкидає окупантів з прибережних вогневих позицій на лівобережній Херсонщині. Ну, тобто, певний такий, нарешті, можна сказати, певне табу знято, але з іншої сторони, зберігати ще певний туман війни на цьому питанні у нас є. Тому що є такі вводні дані. Деякі на лівому березі росіяни не мають суцільної смуги укріплень, але все-таки дещо подібне на лінію Суровікіна, тільки з такими проміжками, вони там збудували. Вони там мають явно велику чисельну перевагу, тому що їх там десь налічується 60-70 тисяч осіб угрупування військ лише на лівобережній Херсонщині, те, що в окупантів називається групіровка войск Дніпр. І за деякими даними, там до них прямує ще на підкріплення новостворена 104-та десантна дивізія. Якість її обговорювати не будемо, просто сам факт, що десь ще кілька тисяч штиків туди прямує. Формальна логіка підказує, що, по-перше, в нас навряд чи є ресурс створити кількісну перевагу над окупантами, доводиться працювати над якісною. І якісна там спостерігається, як мінімум, за повідомленнями самих рашистів. Вони бідкають, що в нас там перевага по артилерії, перевага по засобам радіоелектронної боротьби і перевага по безпілотникам. Власне, слідами цього всього є оці цікаві історії, коли наші війська на лівобережжі Херсонщини палять рідкісні системи радіоелектронної боротьби. Ну, росіяни, видно, думали, що це їм допоможе, але, на щастя, не допомогло. Тому, скажімо так, те, що можна говорити відкрито, що там Deep State ресурс, який, скажімо так, працює теж з нашими військовими, що він зафіксував там створення такої дуже такої великої прибережної смуги. Щодо того, наскільки там потенційно можна щось там форсувати, перекидати, чи там уже можна, чи вже було переміщення важкої техніки. Ну, скажімо так, в наших інтересах тут теж зберігати певний туман війни. Ну, тому що, по-перше, ворог на це не просто намагається реагувати. Він на це саме і відповідає цим от посиленим терором лівобережної Херсонщини. І з рубрики, якщо він не може розвідати, то починають гатити тупо по всьому, до чого можуть дістатись. Даруйте за просту лексику, але саме так їхню формат їх ударів можна назвати. Ну, тому що півсотні керованих авіабомб і кілька сотень снарядів на правобережну Херсонщину падають саме через це. З другої сторони, якщо подивитися на географічну локацію, ну, от зараз там дуже багато звучить про населений пункт Хринки, і так от там виходить, Хринки є таким своєрідним буфером до траси М-14, яка це по короткому маршруту 70 кілометрів до адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом. Тому така ситуація своєрідна. З однієї сторони, от, здавалось би, невелика за масштабами операція, але яка може обіцяти дуже такі цікаві стратегічні результати. А з іншої сторони, зважаючи на те, що у нас є перевага за якістю, але нема переваги за ресурсами, ну, то, очевидно, це і просто в наших інтересах зберігати там далі певний туман війни, щоб росіяни плутались в оцінках, бо там одних почитає, що в нас там все погано, і буквально там пару сотень бійців, а інших там пишуть, що у нас там лише не висадка в стилі «День де в Нормандії». Ну, і з другої сторони, судячи із стислих формулювань, як і голови Офісу Президента, так і, скажімо так, зведення Генштабу, очевидно, що офіційне інформування щодо того теж буде доволі стислим. Ну, просто, скажімо так, коли будуть якісь відчутні успіхи, про які можна буде говорити прямо, що, знаєте, так от, обмежено, а вони будуть ще більш реальними і масштабними, то тоді буде військове командування говорити. А далі, коротка характеристика ситуації є, давайте далі зберігати туман війни.